П'яні водії тепер нестимуть і кримінальну відповідальність. Утім, все одно платитимуть штраф. Він відсьогодні значно зріс. Крім того, тепер, коли копи зможуть затримувати таких порушників на добу. Тож, скільки може викласти водій, якого застукали за водінням на підпитку, та чому все може повернутися назад, розповість Катерина Ментус. Тарас кермує автомобілем уже понад 30 років. За весь час жодних штрафів. Однак досвідчений водій боїться п'яних кермувальників, через яких міг не раз потрапити в аварію. Стосовно штрафів, в цілому я підтримую, що штрафи повинні бути жорсткіші. І я підтримую повністю постанову Кабміну. Єдине, що я вважаю, що повинна бути теж якась мінімальна доля алкоголю в крові, яка визначається, а не від нуля, тому що людина може прийняти ліки. Уже від сьогодні до камер автовідеофіксації додається ще й істотне збільшення штрафів для водіїв на підпитку. Тепер любителям хильнути зайвого і сісти за кермо буде загрожувати позбавлення водійських прав строком на 3 роки. Їздити п'яним за кермом тепер уже кримінальний проступок, а не адміністративне правопорушення. Якщо дотепер порушники за перший промах платили близько 10 тисяч, з 1 липня – від 17 до 34 тисяч. Якщо водія на підпитку піймають вдруге, тоді штраф – 51 тисяча гривень. Якщо перший раз особа попадається, то буде відповідальність від 1 до 2 тисяч неподаткованих мінімумів доходів громадян, плюс позбавлення права керування транспортним засобом до 3 років. Наскільки точно буде позбавлена особа права керування транспортним засобом, буде вирішувати суд. Щоправда, за словами автоюриста, підвищені штрафи можуть скасувати, бо депутати ухвалили інший законопроєкт, який покарання за кермування на підпитку повертає до іншого кодексу – про адміністративні правопорушення. І цей документ зараз на підписі в президента. У МВС чекають на рішення голови держави. Після прийняття цього закону, в результаті співробітництва з практиками, вияснилось, що процедура оформлення такого кримінального правопорушення буде займати досить багато часу, досить багато сил. Тому вирішено було прийняти рішення, і депутати Верховної Ради це підтримали, повернути статтю про відповідальність за керування у стані сп'яніння до Кодексу про адміністративне правопорушення. Ще одним нововведенням став дозвіл для копів затримувати водія з ознаками алкогольного сп'яніння на 24 години. А якщо той чинитиме опір, то на 72 години. Катерина Ментус, Анна Несевра, 5 канал.